Дорогі друзі, говорячи про молитву, треба все-таки мати на увазі, що молитва ніколи не є самоціллю. І ми ніде в Слові Божому не читаємо, що Ісус сказав, моліться так багато, і моліться так, і так, і ви точно увійдете у Царство Небесне. Цього нема. Отже, а що стоїть за справжнім, глибоким, автентичним змістом молитви? Це важливе питання. Отже, наслідок молитви, правдивий наслідок, добрий наслідок молитви, це коли молитва впливає на життя. Коли є оця асиметрія між вчинками людини, її, можливо, якимись невірними поступками і молитовним життям, то, напевно, є проблеми з молитвою, є проблеми з духовним життям. Коли ми, наприклад, є злі, але водночас читаємо великі молитовні правила. Молитва має провадити людину до переміни життя. Людина не має закривати її від інших людей, а навпаки відкривати. Бо самозамкненість ніколи не може бути ознакою християнського життя. Це велике мистецтво – прийти до добрих наслідків. Бо засіб вимірюється добрими плодами. Дерево добре народжує добрі плоди. Дуже важливо розрізнити між молитвою як засобом, але не ціллю. Ціль є Господь. Ціль є наше освячення. Ціль є наша переміна. Ціль є стосунки. Віра без правильних, гармонійних стосунків з Богом і з людьми не виконує своєї місії, свого призначення. Це важливо пам'ятати для тих, хто роблять дуже великі зусилля в молитві. Важливо розуміти, що ти молишся так, яким є твоє життя. Боже, дай нам мудрості зрозуміти цей зв'язок, аби не впадати у фальшиву духовність, у фальшиві також молитовні стани, які можуть провадити людину до будь-чого, тільки часто не до Бога. Це велике мистецтво, яким треба вміти користуватися і яке має нас провадити до головного витоку нашого життя, до Христа.